Херсон. Арбузи качественні, без нітратів, сладенькі, хороші. У Харкові розпочався сезон кавунів. На прилавках їх повно. Продавці запевняють, смугасті ягоди цьогоріч смачні, як ніколи. Ну, це місцеві, у нас нітратів не використовують. Сорти вон, є отакий сорт, полоску. Є от товста шкура, є тонка шкура і товста шкура. Які слаще? Тонка шкура. Сезон ранніх кавунів вже пройшов. Наприкінці червня за кілограм просили від 30 гривень. Зараз вже по 10. І це набагато дешевше, ніж минулоріч, кажуть на ринку. В прошлому році в таке время гривень 15 було. Навіть урожай хороший в цьому році. Ранні ягоди викликали підозри у покупців, мовляв, нітратні. Цю речовину додають у ґрунт для пришвидшення росту. І хоча ці кавуни вже дешевші, перевірити їх на хімікати буде незайвим. Обираємо кавун за традиційними ознаками. Дзвінкий звук. Є. Жовта пляма знизу. Також є. Та насичений зелений колір. Тож кавун має бути смачним. Можете нам зважити, будь ласка? 200. Так. Майже 6. Кавун обійшовся нам у 58 гривень. Веземо його до лабораторії центрального ринку. Адже на організованих торгівельних майданчиках овочі, фрукти та ягоди мають перевіряти на нітрати. Це зона відповідальності ринків, де дослідження беруть середину ягоди та вичавлюють звідти сік. Это средняя проба арбуза, вот, который мы нарезали, средняя проба. Сейчас мы будем взвешивать 10 грамм и проводить исследование. У сік додають калієві галуни. Ця речовина допомагає виявити нітрати. Сполкуваємо 2-3 минути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У розчин занурюють електроди. І починаємо пуск. Пішов процес зміряння. За 3 хвилини результати готові. Арбуз шикарний. Показала, от, смотрите, 12,6 мг на кілограм при нормі 60. При сильному увеличенні нітратом в продукті можуть в організмі не виділятися красні тільця. І тоді в організмі не поступає кислород. При цьому чоловік синіє і може бути навіть летальний ісход. Окрім нітратів, у кавунах можуть бути й інші хімікати, кажуть фахівці. При покупці також потрібно осматривати цілісність арбуза, щоб не було тріщин. Через тріщини можуть попадати різна мікрофлора. І з'їв такий арбуз, теж можна отримати кишечну паличку. Перевіряти овочі, фрукти та ягоди на нітрати можна й самостійно. Перед покупкою або вже вдома. Ціни на спеціальні пристрої стартують від 1000 гривень. Вікторія Бондаренко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».